Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як українське світло розливається по всьому світу. Сійся, родися, золотом розлися по білому світу, українське світло. Мені би дуже хотілося заакцентувати увагу на тому, як важливо сьогодні нам, всім українцям, об'єднуватися єдиною ідеєю, єдиним завданням – зберегти нашу державу і працювати в інформаційному просторі по всьому світу. Рідна мати моя, під ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивала. До української школи «Мрія» в місті Барселона для того, щоб познайомитися із їхньою діяльністю. Це така неймовірна, колосальна енергія любові до України. Люди, які довгий час живуть за кордоном в силу різних обставин, об'єдналися в цій школі для того, щоб виховувати дітей на українські пісні, на наших традиціях національних. І от саме фестиваль «Вишиванка Берегині», який відбувся у Барселоні, він є яскравий приклад того, як можна сьогодні по всьому світу пропагувати українську культуру. Колись, мандруючи по світу, я написала такий вірш: «Так цікаво подорожувати, тільки треба добре мови знати. Бо якщо поїдеш так, як я, то смішна історія твоя. Аля франсе, тут не розумію я усе». І так далі. І от ми завітали в країну, арабську країну, в Йорданію. Там був великий фестиваль національних культур. З різних куточків світу приїжджали артисти, представляли свої види мистецтва. Я була в такому жанрі вокального мистецтва. І в нас був дуже красивий концерт в місті Джераш, в місті, яке має тисячолітню історію. І мені доводилося спілкуватися з аудиторією, яка не знає української мови, яка не знає англійської мови. І навіть коли я говорила англійською, було зрозуміло, що вони не все розуміють. Але все одно тут я застосувала свою оригінальну методику і підкорила публіку тим, що навчала їх наших народних вигуків. Гу, гей, ми закликали весну, ми співали купальські пісні, різні жанри нашого фольклору. І це було дуже цікаво, і ці емоції, і ці враження, я думаю, збережуться і в їхніх серцях, і для мене це був дуже гарний досвід. Мені завжди була цікава тема козацтва. І коли мене запросили в Румунію, я знала, що я познайомлюся зі справжніми нащадками задунайських козаків. Не всі говорять українською мовою, навіть не знають, але
українську пісню співали всі. І я бачила, як українська пісня розкривала їхню душу, відкривала їхню емоційність. І сподіваюся, що вони будуть співати українські пісні. Ранки склеїлись в один, а ніч втопилась в океані. У голові туман і дим, вже пів доби в аероплані. Такий непростий шлях був, щоб потрапити на найбільший український фестиваль у Північній Америці в Торонто. А ще неймовірніші були враження, коли ти співаєш на сцені, а по цій вулиці, де відбувається фестиваль, за 3 дні проходить до 1 мільйона людей. І всі вражаються українською культурою. Всі починають співати українські пісні, вдягати вишиванки, і весь світ стає суцільною Україною. Хай буде так. І весь світ українізується! Це дуже приємно, що Україну так добре шанують, вітають на весь світ. Для нас велика приємність. Серця, кров і любов, все тобі віддати, Боже, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю. I have just one last thing to say. Слава Україні! Слава Канаді! Найголовніше, що я хотіла сказати, кожен із нас може сьогодні зробити те, щоб в Україні завтра було краще життя. Якщо ми підтримуємо українську культуру, спілкуємося кожного дня українською мовою, формуємо біля себе цей український світ в своєму серці і довкола, тоді ми допомагаємо нашій державі, допомагаємо нашим дітям, які будуть нести це в майбутнє. Бережімо своє, пишаємося своїм, бо ми того варті.